А где у вас морская одежда? Вот в этом. Алла та Михайло обирають собі та своїм дітям теплі речі, одяг та взуття. Через скрутне фінансове становище подружжя мусить одягатися не у магазинах, а у громадській організації «На крилах надії України» в рамках благодійної програми «Соціальний гардероб». Менш ніж півроку тому будинок Алли згорів. Полум'я знищило увесь одяг та речі. Документи згоріли, паспорт згорів. І у мене не було взагалі куди піти, не було де взяти речей. У мене молодший ребенок інвалід, тяжкой степени ДЦП. Тоже не було за що ні лечити, нічого. Здесь все хороше, здесь все хороше, і як чоловік нормально ти можеш одягтися, пройтись, і тебе не будуть смотреть, ну як на бомжа. А іменно як на нормального чоловіка, цивілізованого. Тепер чоловік та дружина періодично звертаються по допомогу до відомого активіста Костянтина Куска, який впровадив програму «Соціальний гардероб» півтора року тому. За цей час волонтерам вдалося допомогти багатьом людям – вимушеним переселенцям, самотнім матерям, інвалідам, багатодітним сім'ям та іншим потребуючим. Общее количество семей, которым мы дали помощь в виде вещей, это 250 семей. Это Кременчуг, Кременчугский район, Козельчанский район, Глобинский район, город Светловодск и Ануфриевский район, СМТ Павлыш. Общее количество одежды – это 1643 кілограма одежди. Це за полтора года. Нещодавно проєкт «Соціальний гардероб» виграв грант на придбання нових меблів. Тому незабаром в офісі громадської організації з'являться стелажі для речей і людям буде зручніше обирати одяг. Написали грант на УВКБ ООН совместно з організацією «Крим-СОС» і виграли. Це один стеллаж для обуви, это приблизительно 400 пар обуви. И второй стеллаж – это для одежды. Алла та Михайло взяли речі собі та своїм трьом діткам. Відзначають, якби не допомога небайдужих кременчужан, не знали б, що й робили. Купити навіть отакий сапог в секонд-хенді – це 600-700 гривень, це взагалі невозможно. Спасибо. Носите на здоров'я. Спасибо большое, очень большое вам спасибо. Бажаючи допомогти потребуючим, можуть приносити одяг, взуття, іграшки до офісу громадської організації «На крилах надії України», що знаходиться на вулиці Першотравнева, 33. Усі деталі можна дізнатися у Фейсбуці в групі «Соціальний гардероб». Марина Корнійчук, Олександр Горбатенко, «Час місцевий», Кременчук.